тут мы приезжаем в Иловайск. Я не знаю, где он... А, в принципе, догадываюсь. Где-то он намутил себе подствольный гранатомет. ГП-25. Ну, думаю, ну ничего себе, Славик чудит, блин, такой. Он с ним ходит, он же тяжелый. Вы понимали, когда нас тогда в садике начали обстреливать с этого самого ДРГ-группы, когда там укропы сдавайтесь, Аллах-Адбары и все остальное. Славик там в этом окно выпалил весь боекомплект, то, что у него было, где-то еще нарешал, потом его взрывной волной выбросило нахрен. Короче, его там перло не по-детски, ему это нравилось. Он стал воином. Вот за 3 недели человек стал из вот того, что я вам рассказал, он стал реально воином. Нашої визвольної війни, якої ми ведемо проти російського іга. Німецькому турбайликому консименту Майдан. Моя дружина – українка, і вона дуже змінилася, коли почався Майдан. Це був нелегкий час для нашої родини. Звичайно, я знаю, що відбувається в Україні. Ми можемо говорити про це з дружиною годинами. Просто хочеться сказати велике дякую і вам за такий фільм, і велике спасибі тим матерям, батькам, сім'ям, які виростили таких дітей, які віддали своє життя, віддали за мир, йшли вони не заради грошей, а заради правди, не заради влади навіть, а заради тої правди і заради свободи. То велике їм дякую і низький уклін. Всім. Why everybody know it was Russia? Чому Україна не кричить вголос, що йде війна з Росією, що це не АТО? Україна чудова, але багато людей хочуть в Радянський Союз. Сподіваюсь, у вас все буде гаразд. Дуже важлива роль саме от в доведенні інформації, от показ таких фільмів правди про Україну, про ті події, горьку правду, трагічні події, але її мусять знати, що це відбувається в центрі Європи в 21 столітті, і що це неможливо цього допустити, і треба робити, щоб всі народи розуміли, що треба робити все необхідне для того, щоб такого не було і в майбутньому, і взагалі, що важко уявити, що таке робиться в центрі Європи в наші дні, коли намагаються переділити карту світу, захоплюють території, вбивають людей, що саме страшне, в тому числі і мирне населення. Тобто уявити це дуже складно. І дуже важливо, щоб розуміли це, що необхідно підтримувати Україну і в цей важкий час. Вчора, коли подивилися цей фільм, проплакали цілий фільм, і я повернулася додому, і я теж так почала думати про цю і про вишиванку, і про фільм. І сьогодні я вже її одягала зовсім іншим налаштуванням. Я дуже вдячна саме цим людям, що я маю можливість з радістю її одягнути, що мої діти, діти інших людей також мають радість одягнути її і не задумуватися, що над історією, чому Україна так важко йшла, так, з цієї по дорозі визнання української мови, українських традицій, чому ця вишиванка заборонялася. І
От, власне, тим героям. Для мене, ну, так як я сама мама, то, звичайно, для мене найболісніший був, були репортажі, інтерв'ю з мамами, які втратили дітей в Іловайську.